Пані Запанова, вітаємо вас в Тель-Авіві, аеропорт Бен-Гуріон. Місцевий час 13 година, 10 хвилин. Будь ласка, залишайтесь в кріслах, застебнутими ременю безпеки. До вимкнення табло застебнути ремені. Перед виходом з літака переконайтеся в тому, що ви не залишили особисті речі в кишенях крісел та на багажних полицях. Будьте обережні, відкриваючи їх. Якщо ви маєте пересадку на інший рейс, будь ласка, зверніть увагу на інформаційні монітори та прослідуйте за працівниками до необхідного терміналу та виходу на посадку. Дякуємо за подорож з МАУ. Нам було приємно спілкуватися про вас, та ми завжди будемо раді бачити вас серед наших гостей. Бажаємо приємного перебування в місті або гарного продовження вашої подорожі. До побачення, приємного вам дня!